Ляшко, Радикальна партія. Я хочу нашим українцям пояснити, що відбувається в парламенті. Президент Порошенко намагається узурпувати владу в Україні. Для цього йому треба підконтрольний парламент, вплив на судову гілку влади, на правоохоронні органи, на спецслужби. Кодекси і закон про Конституційний суд дає можливість президенту Порошенку встановити монопольний вплив на судову гілку влади. Те сміття, яке вносить до парламенту генпрокурор і не може появитися, підтвердження того, що президент Порошенко хоче зробити залежний, дискредитований український парламент для того, щоб керувати ним в ручному режимі, бо коли буде знищено український парламент, президент Порошенко встановить диктатуру. Я попереджаю українців про небезпеку, коли президент використовує органи прокуратури для дискредитації України і українського парламенту. Дякую. Заключний виступ. І через хвилину буде